За зміни до програми відновлення та розвитку комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» на 2018-2022 рік проголосувало 47 депутатів із 62 присутніх. Перша зміна, сама перша головна – це сьогодні розроблення проектно-кошторисної документації на реконструкції злітно-посадкової смуги. Друге – це сьогодні розроблення проектно-кошторисної документації по розробці огорожі по периметру. Третє – це сьогодні розроблення проектно-кошторисної документації для будівництва стоянки для автомобілів. За словами Валерія Сороки, до проекту він вніс пункти про створення сонячної електростанції на території аеропорту. Це положення депутати не підтримали. По цьому виникло. Тому в нас стільки багато з вами завдань. Значить, допрацювавши цю тематику, я думаю, ми десь через півроку, через рік до цієї теми повернемося. І все-таки тому, що ми вивчали досвід багатьох європейських аеропортів, і сьогодні в європейських аеропортах використовуються фотовольтанічні панелі, які сьогодні дають можливість аеропортам виробляти власну електроенергію. Минулого року комунальне підприємство «Аеропорт Хмельницький» вступило до Асоціації аеропортів України цивільної авіації, розповідає її президент Петро Липовенко. Каже, у цю організацію входять 20 аеропортів України. Для відновлення аеропорту в Хмельницькому вони надаватимуть своїх фахівців. Сприяємо розвитку аеропортів, повинні, згідно нашого уставу, сприяємо розвитку аеропортів, координації їхніх дій, продвиження прогресу научно-технічного, в плані техніки, в плані підготовки персоналу. Ми допоможемо фахівцями, які відпрацюють і покроковий план вводу в експлуатацію аеропорту. Анастасія Олексюк, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.